Вітаю, друзі! Сьогодні торкнемось актуальної для осінньої пори теми, як захиститись від дощу в поході. Звісно ж, дощі бувають не лише восени, тому ця тема буде актуальна на всі сезони. Ми не видумували нічого надзвичайного. В цьому відео ми зібрали основні сучасні рішення, розкажемо про їх переваги та недоліки, а ви зробите відповідні висновки і зможете обрати те, що підійде саме вам. Що ж, почнемо. Захист від дощу ми розділили на три пункти. Це захист себе, захист речей, які ви берете з собою, і укриття. Укриття від дощу, де ви можете переночувати, приготувати їжу, перечекати негоду і таке інше. Почнемо з захисту себе. Найпростіший, найдешевший і досить ефективний варіант – це звичайний поліетиленовий дощовик. Таке рішення має дві переваги. Перше – це доступність. Коштує поліетиленовий дощовик копійки і продається скрізь. В супермаркетах, в туристичних магазинах, в переходах, на ринках. Одним словом, знайти не проблема. Друга перевага – матеріал, з якого він зроблений, зовсім не пропускає воду. Проте така річ має і ряд недоліків. Такий дощовик, по-перше, не є дуже довговічним. Його можна легко порвати, через що ви ризикуєте промокнути, та й постійно купувати нові і викидати старі – це не є дуже добре для екології. Також такий дощовик не є дуже комфортним. На дотик він як пакет, шуршить як пакет, зовсім не дихає і має доволі примітивний крій, через що сидіти він на вас буде приблизно як пакет. Альтернативний варіант – туристичний пончо. Виготовлені такі пончо зазвичай з водонепроникної тканини, по типу тої, що використовується в тентах наметів, а всі шви проклеєні. Такі пончо мають вже більш придуману конструкцію, всілякі затяжки та зручні приємні дрібнички. Але найбільшою перевагою таких пончо є те, що більшість з них закриває не лише користувача, а й рюкзак. До мінусів я б відніс те, що такий матеріал також не дихає, а крій не є суперзручним. Принаймні особисто для мене. Він великий, мішкуватий, а це не всім до вподоби. Загалом такий варіант досить практичний, універсальний, він буде довговічніший за поліетиленові дощовики, а по ціні таке рішення буде десь посередині. Скоріше навіть ближче до недорогого у порівнянні з наступним варіантом. А наступний варіант – це мембранний одяг. Сучасний мембранний одяг – це, мабуть, найкраще і найтехнологічніше рішення на сьогодні. Сучасні мембранні тканини здатні не пропускати воду, при цьому добре дихати. Мембранний одяг зазвичай має зручний крій, він добре сидить і не створює дискомфорт під час руху. Проте хороший мембранний одяг зазвичай має і високу ціну. Також варто зазначити, що мембранні тканини доволі вибагливі до догляду. Їх треба правильно прати, правильно сушити, і якщо цього не дотримуватись, річ можна легко зіпсувати. Мембрана може почати пропускати воду або перестати дихати. Якщо для захисту верхньої частини ми розглянули три основних варіанти, то для захисту ніг, а конкретно мова йде про взуття, тут все трішки простіше. Є взуття, яке навіть не задумувалось, як вода не проникне, і є те, яке створювалось, як водозахисне взуття. З того різноманіття взуття, що є водозахисним, виключаємо усі варіанти типу резинових чобіт і їм подібних, використовуємо лише спеціалізовані трекінгові черевики. Більшість сучасних трекінгових черевиків мають мембрану, тож якщо ви хочете нормально, комфортно ходити в гори, купіть собі хороші трекінгові черевики з мембраною і буде вам щастя. Також ми не можемо не згадати про такий аксесуар, як бахіли або гамаші. В дощову погоду вони дуже доречні. По-перше, вони перешкоджають затіканню води в черевики через верх. А по-друге, всю багнюку, яка утворюється під час дощу, вони беруть на себе. На стоянці ви просто знімаєте брудні бахіли і в чистих штанах, принаймні чистіших, ніж вони були б без бахіл, залазите в намет. Далі поговоримо про те, як захистити речі, які ви берете з собою. Тут є три основні варіанти, які можна комбінувати між собою. Перше – це рейнкавер або ж накидка на рюкзак. Зроблений рейнкавер з водонепроникної тканини і є, по суті, дощовичком для вашого рюкзака. Рейнкавер також захищає рюкзак від забруднень, в тому числі під час транспортування. До недоліків рейнкаверу можна віднести те, що він не закриває рюкзак на 100%. Зі сторони спинки рюкзака залишається незахищена зона. Під час сильної зливи між вами і рюкзаком може потрапити вода і існує ймовірність, що речі всередині рюкзака через це можуть намокнути. Це можна вирішити гермомішками. Склавши у такі мішки хоча б спальник і одяг,
під яку б зливу ви не потрапили і як би не промокли ви і ваш рюкзак, ви завжди можете розставити намет, залізти в нього, перевдягнутись в сухий одяг, залізти в сухий спальник і зігрітись. Хтось скаже, що замість мішків можна використовувати звичайні пакети. З одного боку це так, проте все ж таки пакет може легко порватися. Тому ми радимо використовувати саме гермомішки. Вони не такі вже й дорогі, але надійні і довговічні. І третій варіант захисту від дощу речей в рюкзаку – це все теж пончо, про яке ми вже говорили. Такий варіант накриває і вас, і ваш рюкзак, і виключає потрапляння води між вами і рюкзаком. Ну і останнє – це укриття. Тут все доволі очевидно, проте все ж таки коротко проговоримо. Зазвичай таким укриттям є намет. Туристичний намет по замовчуванню має бути водонепроникним. На сьогоднішній день всі нормальні виробники наметів роблять свої намети водонепроникними. І навіть в бюджетному ціновому сегменті можна знайти намет, в якому не страшно буде ночувати в дощ. По великому рахунку, зазвичай промокають або неспеціалізовані намети, ті, які не призначені для використання в дощ, наприклад, дешеві намети з супермаркетів, які призначені в основному для пікніків в хорошу погоду, або старі намети, або пошкоджені намети. Переконайтесь, що ваш намет витримає дощ. Ще один корисний предмет для походу в дощ, особливо для походу групою, це тент. Намети наметами, а розтягнути великий тент, під яким можна сховатись всією компанією, посидіти, приготувати їжу, поїсти – це дуже зручно. Такий тент без проблем можна розтягнути між деревами або на трекінгових палицях. Вони бувають різних розмірів, тож можна підібрати під різні задачі. Брати чи ні – вирішувати вам. На цьому у нас все. Якщо маєте чим доповнити, напишіть в коментарі. Також напишіть в коментарі, чим користуєтесь саме ви. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до зустрічі!